Юрія, ви так уважно слухали відповіді пана Кравчука, особливо так напружились, можливо, мені здалося, коли йшлося питання про обмін полоненими. Вважаєте, що дійсно це питання якось не впливають на нього, не хочуть? Чи в чому проблема? В тому, аби якось стимулювати іншу сторону для того, аби все-таки надали ті списки? Ту сторону. Ту сторону тяжко стимулювати. Нам тут заважають дуже багато на місці. І хто? Що? Того, кого виключили з трьохконтактної групи. Там багатьох виключили, ви вточніть. Того, кого канали закрили. Нам нав'язують тих людей з тієї сторони, а ми просимо наших хлопців, які вже довго сидять. Не бійтесь називати прізвище. Та я нічого не боюся. Три роки при минулому президенту не відбувалися обміни. Ми зробили вже три. Нам нав'язують з тієї сторони, і це був піар під пана Медведчука. Те, що відбувалося. Соромно за те, що робиться, тяжко, але це продовжується. Навіть хлопці, я знайомий з тими хлопцями, які мали йти добровольці, справжні добровольці, які хотіли йти і визволяти наших хлопців з тюрми ізоляції. Там дійсно мотивовані хлопці. Але ж пробуємо, як казав президент, в рамках чинного законодавства, так як ми йдемо і цінуємо європейські цінності. На вашу думку, хто найбільше зараз робить якихось зусиль, так, аби все-таки цей обмін полоненими відбувся? Найближче сьогодні. Конкретно. Ми поступово кожен день щось робимо. Ми, це хто? Ми конкретно, будь ласка. Ну от, наприклад, при Кабінеті міністрів є така посада по зниклих безвісті присобивих. 19 грудня людина була обрана, але досі не призначена. Де саботаж, шукаємо. Прізвище? Позавчора ми спілкувались. Якщо буде реакція, а вона буде. Ви можете назвати прізвище? Не можу. Чому? Ну, ще рано. А що змінить, якщо ви назвати прізвище? Ну, ви ж говорите зараз про легальну групу, яка створена так при адміністрації президента. Тим по контактах із рідними, які втратили своїх, ну, як так. Чому ми не можемо почути прізвище людини, яка бореться за нас? Знаєте, група безвісті зниклих – це дійсно дуже важка тема, тому що у нас є полонені, які вже по списках, є в мінських списках, і які проявлені, вже зафіксовані, а є люди, яких розшукують. Тобто матері деяких при Порошенку ще змусили поховати своїх дітей, вони не вірять, що це їхні діти, і вони не, вже не при одному президенту, вони і при Порошенку добивалися створення такої групи. Річ в тім, що всі ці групи при президентах, вони пусті. І те, що створювалося під очільником Анни, та, що зараз... Коваленко. Да, та, що зараз, де там, губернатор. От група була пуста повністю. Люди скільки ходили, скільки, тобто там, крім того, що вона посидить і щось там попише, послухає вас, не відбувалось нічого. Зараз дійсно люди, які шукають своїх рідних, які волонтери, які готові допомагати, які готові сказати, де, наприклад, є якісь захоронення, вони знають, де щось, вони готові дати цю інформацію, аби тільки з нею хтось працював, почав її рухати. Вони чекають на те, що ця група почне бути ефективною. Я не думаю, що вона буде ефективною. Тобто я не знаю, як там обирали зараз очільника, чи її призначали десь там з офісу президента Єрмаком, чи її обирали самі люди і пропонували затвердити нам цю людину, і в чому там проблема сказати прізвище. Але просто я вже сьомий рік бачу, як такі групи при президентах неефективні ніколи ні в чому. При уже другому президенті вони все одно неефективні.